Сам не знаю, де побіду. Рівняни схилили голови у скорботі та віддали шану Віталію Приходько. Як пиш мені, синку, не жаль. Віталій Рівнянин відслужив строкову службу в армії, яка минала у рідному місті. Своє покликання знайшов у підприємницькій діяльності, а саме у пасажирських перевезеннях. Та попри це став на захист країни добровольцем. Неможливо вирвати націю із рідної землі. Так само, як і свободи не можна виняти з людської душі, бо вона руками смертними ніяк не виймається. І свобода – це найдорожче, воля – це те, що найцінніше є в народу України і в кожного народу. Віталій пройшов пекельні бої, отримав поранення під Бахмутом, але йшов далі. Згодом Віталій пройшов підготовку на кількох курсах та отримав кваліфікацію пілота БПЛА та ніс службу, керуючи дронами. Наш герой, воїн Віталій, віддав найцінніше. Бо за саме дороговартісне платять найвищою ціною. На жаль, 12 серпня 45-річний солдат Віталій Приходько загинув від ворожого удару на Харківському напрямку. Ілля Томашевський, Павло Стецюк. Новини Рівного.